Важко, енергійно і без компромісів. Сьогодні в Zappa Music ніякого мейнстріму. Ми говоритимемо про Ungrace, формацію, яка поза сумнівом разом з Хелоном є флагманом місцевої по-справжньому важкої сцени. Колектив народився у вересні 2009-го. Всі музиканти на той час вже мали достатньо солідний музичний досвід. Вже за 4 місяці після утворення Ungrace записали свій перший альбом, а ще за 3 місяці поїхали у свій перший концертний тур. Європейський концертний тур. Група відвідала низку клубів у Чехії, Словаччині, Польщі та Угорщині. Вже потім були виступи і в Україні. Зараз в активі запорізької команди два повноцінні альбоми. Власне, вже повністю готовий третій лонгплей, але хлопці поки що його не презентують. Драмер групи нині перебуває за кордоном, і як тільки повернеться на батьківщину, все одразу і станеться. І кілька слів про склад. На вокалі Ungrace Євген Зої Заміщенко. В одній з попередніх програм ми вже розповідали про нього, але лідером колективу є гітарист Антон Ворожцов. І хоча від початку в групі не було якоїсь ієрархії і всі музиканти були на рівних, так склалось, що з часом саме Антон став основною рушійною силою. До речі, музика для нього, як то кажуть, все. У Антона своя студія, на якій пишуться чимало запорізьких метал-гедів. Якось я поцікавився музиканта, якщо з'явиться продюсер і запропонує гроші в обмін на більш комерційний саунд Ungrace, що обере група? Антон відповів: гроші другорядні. Музиканти дослухаються, хіба що поради Ріка Рубіна. Що тут скажеш? Респект? Ми дивимось Insane and Paranoid. Ungrace.